Перший головний урок, який я отримав, коли підчив тут, інвестору потрібна big story. Стартаперське життя ніколи не буває легким, особливо коли це війна, цей виклик, він підвищується в декілька разів. І не було ідеї бути алілуя місіонером. Критично важливо наймати найкращих людей, яких ти тільки можеш знайти. Because Silicon Valley has this very special set of ecosystems and has a very special secret sauce. Несмотря на все сложности, внутренние проблемы стартапа. Чи ти стартап, чи ти фонд, якщо ти хочеш будувати майбутнє юнікорни, то ти маєш бути тут. Ми в Кремнієвій долині, Silicon Valley. В цьому гаражі народилась величезна корпорація, яка сьогодні коштує близько трильйона. Будуйте такі корпорації. Цей фільм ми створили саме для цього, щоб ви надихалися і творили свої проекти, і привносили технології в цей світ. Якщо ми не встигли цей короткий проміжок з кимось зустрітись, з кимось записати це інтерв'ю, ми це ще зробимо. Але зробили базис для того, щоб з чогось починав український стартапер сьогодні будувати свій проект. Ми створили цей фільм для того, щоб базисні educational скіли, рекомендації, як від самих стартаперів, так і від фондів, так і від науковців, донеслися до вас максимально актуально на 2023 рік. За нашою спиною вежа Стенфорду. Так, це культове місце. Ти часто туди бігаєш, катаєшся на велику. І, в принципі, люблю проводити там час, тому що там відповідне оточення, з яким цікаво спілкуватися і підтримувати зв'язок. Ну, це до теми стартапів і до теми освіти. А Стенфорд – це дуже круто. Якщо ти попадаєш туди, це не тільки про освіту, це про нетворк так само. Ти отримуєш доступ до людей, з якими ти пізніше, швидше можеш розвивати свій бізнес. Я знаю, що тебе тут ще називають well-connected українцем, та ти входиш в дуже маленький круг цих людей, які багато кого знає, а ти можеш дати правильне інтро на когось. Розкажи, чому ти це хочеш робити і що тебе драйвить цьому? Ну, я коли почав сюди активніше їздити з 20-го року, з 19-го, то я просто дуже з великою кількістю людей перезнайомився, переспілкувався. Люди відкриті, мене знайомили далі. І я просто виконую роль, місію цієї самої людини. Як мені допомагали, сьогодні я радий допомагати іншим. Про це долина якраз. І я справді приділяв багато часу нетворку, розширення свого нетворка, і тому в якийсь момент це органічно так вийшло, що я перезнайомився майже з усіма нашими українцями, і не тільки. І тому, коли хтось новий приїжджає, я розумію, наскільки це важливо швидше дати можливість людині поспілкуватися з великою кількістю людей, зрозуміти, про що долина, валідувати свій стартап, на якому він етапі, і рухатися далі. Я побудував ком'юніті стартапів з України, які виходять на американський ринок. Там більше 250 людей, більше 100 стартапів. І зараз я засновник KYG. KYG, що Know Your KYG? Know Your Group. Що це означає? Це оверлеєр для спільнот. Тобто ми допомагаємо людям, які в чатах, в WhatsApp, в Телеграмі, там невідомо, хто ще з тобою в чаті. І ми вирішуємо цю проблему. Я ще зробив ком'юніті стартаперів, тому що коли я приїхав в Америку, не було ніяких спільнот, і треба було якось інформацію збирати на власному досвіді і платити гривнею за те, щоб отримати якісь знання. Да, до речі, я, напевно, в твоїй групі вже другий рік, напевно, але ми перший раз вживу побачились. Так. Ти мені сказав, що ти хотів удалити мене. Так. Чому? Скажи, що ком'юніті має давати, яке ти створив? Якщо ти не даєш цінність, умовно, навіть не реагуєш, то навіщо такі... Не потрібно багато людей, щоб створити цінність. Потрібно 3. Тобі не потрібно супер знати мільйон людей. Тобто перша помилка, коли люди приїжджають на конференцію, вони думають, мені треба якомога більше кількості людей познайомитися. Ні, тобі не треба. Тобі треба одну людину. Витягни з конференції одну людину, з якою ти будеш по життю, яка тобі чимось може допомогти, і це вже буде величезний суксес. А як ти попав взагалі в Штати? Що тебе змотивувало сюди приїхати? Дивна історія із IT-арени. В 2018 році я був на IT-арені, і там одна людина сказала мені, що ти тут робиш? І я такий, представляю свій стартап. IT-арена – це конференція у Львові, якщо ти це знаєш. І вона каже, ні, що ти робиш своїм стартапом тут? Я кажу, а де я маю бути? Їдь, подивись в Америку.
Типу, попробуй там, тому що всі стартапи там. Як змінилося до того, як ти будував, і після переїзду? І які були булет-поінти? У мене був непоганий досвід підприємництва в Україні. Я до Esper Bionics побудував 2 компанії, мав один екзит. Esper Bionics з першого дня створювався як компанія США. Було повне розуміння, що США – це ринок номер 1 для того, чим ми займаємось. І далі продукт, технології будуть поширюватись по інших країнах. Привіт, мене звати Лідія Терполь, я CEO і кофаундер компанії Skyworker. Нас 4, але 3 з нас дівчат. Ми любимо рекрутинг, ми вміємо робити в ньому інновації. У нас класна команда, треба перенести продукт на ринок, де ми можемо заробляти. І вже 5 місяців тому я потрапила вже в США, але ми фактично таке перший автопілот техрекрутингу, де ти просто кажеш, кого тобі потрібно знайти, і продукт сам тобі знаходить туди, ти тільки приїдеш. Дуже зручно, і воно, напевно, оптимізує дуже багато часу. А костів для підприємства, да, це велика проблема з наймом співробітників. Юра, я радий бачити тебе під каліфорнійським сонцем. Привіт, Ігоре! Скільки років ми з тобою один одного знаємо. Я знаю, що ти раніше був в фонді в Україні. Я би хотів, щоб ти трошки розказав про цю історію, як ти сюди попав. Окей. Long story short. Взагалі я з медичної династії, але забагато грав в дитинстві в монополію, і тому пішов в фінанси. І в фінансах я почав кар'єру з бенкінгу. Український бенкінг – це дуже скучно. Мене тягнуло в різні напрями. Мені пощастило не потрапити в консалтинг 2 рази. І коли бенкінг вже стояв отут, я зустрів Майкла Харенка, ти теж знаєш. Так, батько багато хто знає. Батько Ukrainian Capital Markets. Він тоді збирав команду для того, щоб запустити інвестиційну компанію, Family Office. І я потрапив туди як аналітик. Але з мене вийшов поганий аналітик, і я дуже швидко став партнером цієї історії. Більш всього, мене душа лежала до Web3 криптопроєктів. І потім ми дивилися в DeepTech. Це була моя спроба віддати свою данину медичному корінню медичній династії. Ми не тільки давали перший капітал, ми потім допомагали підняти кошти. І стало зрозуміло, що треба зробити щось своє. І Тобто ти та людина, яка з венчура почала будувати свій проект. І я вважав, що це дасть мені такий ремп-ап, тобто в мене буде advantage, але насправді це так не працює. Я просто проходив через ті самі помилки, які проходять інші фаундери, але знаючи трошки більше про те, як працює венчурний ринок. Ти вибрала таку дуже важливу місійну роботу. Ти місіонер для українського стартапера насправді. Ну, по-перше, я не планувала бути місіонером. Просто в якомусь моменті я побачила, що це хороший меч, що є конференція, є українські стартапи, є концентрація венчурного капіталу, і треба українським стартапам просто давати до нього доступ. І, не було ідеї, бути алілуя місіонером. Тобто я бачу, що, тут є можливий меч, і я його роблю. І, в принципі, основне, чим я займаюся, якщо просто контекст прибрати за борт, це connecting the dots. Тобто я бачу, що тут є щось, і класно поєднати. І це те, чим я займаюся протягом всього свого життя або кар'єри. Це просто connecting the dots, connecting different people. Ти відчуваєш, що українське ком'юніті, яке ти сам навіть створив, воно стало трохи сильніше, один одному більше допомагають? Що змінилось? Звичайно, я думаю, що війна навчила всіх вартості життя, яка це велика цінність, і вона навчила всіх, що це життя, воно ресурс, який закінчується. І всі стали готові. Тобто, як от в МЗП у нас meet and build cool stuff. Тобто, знайомтесь між собою. Навіть є політика певна, там, люди мені пишуть, цей чувак там то зробив, не додавай його в МЗП, або там ця людина те зробила. І я завжди мирю такі, стараюсь мирити такі конфліктні ситуації, були кейси, щоб помирили, просто тому, що українців обмежена кількість. І, на жаль, ще ми в цій ситуації, що обмежена кількість, ця кількість ще й зменшується. І нам потрібно бути разом. Тобто українці, які вже тут є, як правило, допомагають інші, які приїжджають. Це культура чи це особисті відносини? Це і культура, і особисті відносини. Тобто, якщо ти гімнюк, тобі, напевно, допомагати не будуть. Я не знаю. Але всі дуже намагаються один одному допомогти. І це каліфорнійський підхід, тобто культура paying it forward.
Тобто, коли ти знайомишся з американцем, і він тобі обіцяє чимось допомогти, він справді щось для тебе зробить. Але треба розуміти, що це елемент культури цієї соціальної гри. Ти маєш зробити щось для нього, вибудувати стосунки. А скажи, будь ласка, ти побачив різницю між українським стартапером та іноземним стартапером тут? Так, перший головний урок, який я отримав, коли пітчив тут, інвестору потрібна big story. В Україні, коли ти пітчиш, треба спочатку доказати, що ти credible. Тобто ми розказували, наш перший клієнт – це музикальний юнікорн, який купив у нас за пару сотень тисяч доларів собі івент. Окей, значить, ти щось зміг, ти щось зробив, є якийсь базовий трек. Провалідував щось. Да, тут це не так чіпляє. Тут кожен може піти до Apple, щось їм спробувати продати, чи Google. Тут важливо, що в тебе є якесь бачення, віжн і велика історія. Сьогодні тут. Так. Це перший раз ти в Волині? Ні, це не перший раз, це вже другий раз. Попередній раз я приїжджала на іншу конференцію. Що тебе мотивує сюди повертатись? Тут насправді є. По-перше, тут є круті люди. Чесно кажучи, в яких можна подумати свою ідею. Тобто це завжди круто, коли ти розповідаєш про свою ідею, бачиш фідбек, отримаєш фідбек, ти можеш побрейнштормити з людьми з приводу маркетингу, сейлс, з приводу продукту, його реалізації, там, AI, різних частин. І тут завжди панує цей вайб створення, і воно дуже надихає, і це ком'юніті людей, яке тут існує, тобто воно дуже допомагає робити продукт для US-ринку, тому що тут знаходяться всі ключові клієнти, тут найбільший ринок, і допомагає бути в тренді, тобто розуміти, що дійсно кінцевому користувачу зараз потрібно. Тобто ти приїжджаєш сюди трохи підзарядитися оцею вайп-енергією, яка є, побрейнштормити, можливо. Зробити ресерч з приводу свого продукту, такий маркет-аналіз, такий прям іти в поля, що називається. В твоєму особистому спілкуванні з іншими стартаперами з інших країн, ти відчуваєш якусь особливу хімію, магію в українських стартаперах? Вона відрізняється, український стартапер, від іноземного стартапера, з інших країн? Є якісь особливості, які ти замітила? Я думаю, що українські стартапери, вони більш resilient, і це правда. Тобто, насправді, більш підготовлені до ризиків, якщо чесно. І мені здається, що це абсолютно очевидно. Але є ще такий фактор, що українські стартапи більш cost-efficient. Тобто, я можу сказати, так як ми менеджери фінансів багатьох стартапів, я можу сказати, що українські стартапи можуть показувати нереальні показники з набагато меншою кількістю витрат. А основний зараз тренд, нещодавно на стартап-грайнді, тобто про це ж казала, що cost efficiency, прямо у кожного було про це, і мені здається, оце в українських стартапах в крові, бути cost efficient. Українці наполегливі, і українці готові працювати. Мені здається, що це якась частина українців, давайте так. Це якісно відрізняє від багатьох інших, тому що українці, от зараз ми з командою сьогодні тестували наш продукт, і от зараз така година, 6, і люди не сплять, хреначать. В Америці дуже мала ймовірність, що твої працівники чи навіть кофаундери такі в 4 ночі, ми будемо працювати. Або ланч, завтра. А як змінилося життя твоєї команди після 24 числа? Як сказалось, і які обставини сьогодні з командою? Чи це все ж таки команда росте? Я думаю, для всіх це був просто переломний момент в історії. В нас, як і в будь-якої іншої української компанії, було дуже багато амбіцій на 22 рік. Ми починали рік, ми якраз перед початком 22 року закрили перший наш інвестиційний раунд, підняли перші інвестиції, у нас були глобальні плани, які всі різко змінилися після 24 лютого. Стартаперське життя ніколи не буває легким, особливо коли це війна, цей виклик, він підвищується в декілька разів. Але з другого боку тебе це просто мотивує, тому що ти розумієш, що або ти щось починаєш робити, або ти просто програєш і битву не тільки в ІТ, але й битву з нашим основним ворогом, який зараз є. Тому 22 рік, не дивлячись на всі виклики, які ми маємо, ми змогли подвоїти команду. В кількості нас зараз 13 людей. Наша команда зараз знаходиться на 4 різних континентах. Слава Богу, наша команда в безпеці. Якби це зараз таке безпека, таке досить тонке поняття. Тобто ви стали сильніші, і тому це дає вам шлях руху далі. А які такі речі, які ти зустрів, коли ти став стартапером, які ти не очікував, що вони можуть бути в цій історії твого нового шляху?
Ти знаєш, це дуже багато всього, звісно. Питання того, що це високий рівень стресу, це було очікувано. Але ти не думав, що стрес може з'являтися в таких неочікуваних місцях і мати там сильний тил, гарного лайф-партнер, який тебе підтримує, друзів, здоров'я, спорт, що це насправді такі речі, без яких неможливо будувати гарну компанію. Коли ти лежиш на дивані і дивишся на підприємця, який розказує, що важливо тримати голову в чистоті. Голова завжди чиста, я бачу. Це комплімент від мене. Зайве від волосся. Так, до чого я вів? Коли ти лежиш на дивані і нічого не робиш, і слухаєш історії про те, що я медитую, займаюся спортом, і тому в мене успішний бізнес, це не історія успішного успіха. Це справді, якщо ти не створюєш собі фундамент, то під час своєї підприємницької історії ти падаєш. А наскільки важливо соло-фаундеру мати певного ментора або людину, яка в тебе теж інспайрить тебе для того, щоб рухатися і розвиватися? Мені здається, що це супер важливо. Тобто, взагалі важливо, якби порівнюючи досвід соло-фаундера, коли ти маєш кофаундера, тобто це абсолютно інший досвід. Тобто соло-фаундер – ти такий один зі своїми проблемами, у тебе там мозок плавиться, у тебе є команда, але все одно фаундери, вони по-іншому між собою комунікують, і ви можете з двох сторін подивитися на одну і ту ж проблему, побачити більше. Можете там простимулювати один одного, коли інший там якось там, не знаю, менше там мотивований в цей момент. Я спілкувався з рядом фондів, які у нас є в фільмі. Вони казали, що дуже часто український стартапер наївно думає, що якщо він побудував щось в Україні, воно масштабується в Штатах. Часто не рекомендують, що треба побудувати в Європі або в Штатах, і тоді ти завжди в Україні масштабуєш це. Власне, я про це. Воно не працює, тому що ринок тут дуже сильно відрізняється. Безумовно, чи ти стартап, чи ти фонд, якщо ти хочеш будувати майбутнього юнікорна, чи проінвестувати в майбутнє юнікорн, то ти маєш бути тут. Якимось чином, чи ти маєш мати тут людей, частину команди, чи ти можеш сюди приїжджати, проводити якусь частину року, декілька місяців хоча б. Але ти маєш постійний мати коннекшн з цим місцем, тому що тут відбувається найбільше руху в світі стартапів. Якщо подивитися за кількістю юнікорнів та мільярдних компаній. Саме так часто виглядає невеличкий pitching стейдж, де стартапи пічать потенційним інвесторам і не бояться валідувати свою ідею. Не бійтеся сцени, це частина етапу розвитку вашого проєкту. Будьте публічні, дуже багато є матеріалів, звісно, і багато фільмів та едюкейшена, як пічити правильно. I'm a banker which built banks for different guys globally more than 10 years. From the list of my clients was like Binance, agency of Universal Music, some VCs, and some well-known fintech. And many of you might think that it's an HR product. I would actually argue that we found a niche that is not HR. So we essentially sell it to huge corporations. We have expanded and extended, and we're going to be on the ground for another 2 years, and I think that's a great chance for Ukrainian ecosystem. I think in 10 years, I think the Ukraine will be the home of biggest defense tech companies, maybe even in the world. Я чув, Богдане, що ти дуже круто пічеш, і в тебе пічинг був один з самих ліпших вчора, то що чув. Звідки ти взяв цей скіл? Слухай, дуже дякую. Просто, слухай, це дуже хороше питання. Реально, я був здивований, і я вчора змотивувався. Я казав Василю, що я зрозумів булет-пойнти, які потрібно ще доскілапити в собі, і ці булет-пойнти дав ти. More than like $400 billion in sales revenues last year, they haven't really changed in the past 40 years. В моєму випадку просто практика. Я не можу сказати, що мені самому здається, що піч дуже хороший. Мені здається, що є багато чого можна покращувати, але просто з більшою кількістю спроб то випрацьовується якийсь флоу, і що таке, що я просто стараюся його дотримуватись. Well, let's be clear, and I want to say to you, we practice what we preach, right? So NYC on demo day, you get one slide. That's it. And we give you the template for the slide. I'm Anton from Wiki24, and in 2017, a simple task of finding medicine for my daughter changed my life. So you teach startups, yes?
I do teach startups on I teach nonverbal communication skills. That is how to use your body language and your voice. And I also do storytelling. How do you design and construct a story so that it sticks in the minds a year, 2 years, 3 years, 5 years later. And I do pitch polishing specifically with the startups. Hi guys, my name is Andrew. And I'm Ivan. Now we're in Centrum Technologies. And behind me is the Apple Park. Now we're creating a game that will change gaming industry. Our game called Cat or Dog. Cat and Dog Star Wars. You can choose cats or dogs, be or not to be. It's a question. With Worky, we are helping freelancers to build their business. Their customers, do you provide billing? Yes, sure. And then based on... So we support over 30 different providers worldwide. We're not charging fees, we're just helping them to get paid directly without any fees immediately to their business. Знаєш, я коли переспілкувався з сотнею інвесторів, з яких там тільки 2 отримав так, а там 100 ні, я дуже уважно слухав запитання. І ти в якийсь момент розумієш, що ти відчуваєш, що ти спілкуєшся з розумною людиною, і є певне флоу питань, по якому тебе валідують. Давай поговоримо про інвесторів. Я знаю, їх є декілька типів. А от на пресіді основному кажуть про 3F. Розкажи про це більше. І як построєна культура 3F в долині? Тут легше підняти якраз гроші на самому пресіді. Достатньо бути просто активною людиною і комунікабельною. А в моєму кейсі, можливо, в кейсі, якщо ти науковець з якимось бекграундом, комунікабельною, я думаю, завжди варто бути. Це завжди буде перевагою. Просто якщо, наприклад, в Україні для когось там 50, 100, 200 тисяч доларів – це досить великі гроші, то тут, в принципі, люди – це такі посівні гроші. Тут багато в кого є сотні мільйонів доларів, десятки мільйонів доларів, людей драйвить бути дотичними до інших стартапів. І насправді, якщо я себе ставлю на місце інвестора, то я завжди проінвестую в класну людину, яка хоче щось зробити. У мене буде не так багато очікувань, як бажання бути дотичним і допомогти цій людині. А що стосується локальних венчурних капіталістів? Вони часто діляться по індустріях, по напрямках. Часто все-таки вони знаходять стартап і вони борються за те, щоб зайти в класний бізнес, класний стартап. Ми зараз перезапустили новий продукт 1,5 місяці тому вже для цього ринку. І в нас є вже такі перші ознаки Product Market Fit, бо в нас вже 8 стартапів зараз на платформі, 3 крупні корпорації зараз тестують, і в нас є перше партнерство з венчурним фондом, і ми будемо займатися всіма їхніми портфельними стартапами. Це дуже органічно, так? Да, у них 1000 компаній. Круто. А які ти можеш дати поради сьогодні українському стартаперу, який там має pre-seed раунд, seed раунд, на що йому звернути сьогодні увагу при побудові свого проекту? Те, що ти маєш бути якомога ближче до центру гравітації твого проекту. Якщо це софтверний бізнес чи AI, ти маєш бути в Сан-Франциско. Якщо ти Web3 стартап, ти маєш бути або Гонконг, або Майамі. Можливо, Дубаї. Who knows? А якщо ти Deep Tech, ти маєш їхати в Бостон чи в Мериленд. Тобто, в тебе все доволі чітко зрозуміло, бо венчур – це Power Law Distribution, коли топ-1% забирає 80+ всіх вигод. Да. Тому важливо бути там, де цей 1% інвесторів, інших підприємців живе і це впливає. А які поради ти дасть українським стартаперам або підприємцям, які хочуть побудувати свій стартап, можливо, які ще в Україні або взагалі по світу знаходяться? Такі булет-пойнти ти би порадив у виді якоїсь мотивації, можливо? Перше, вчіть англійську. Найкращий метод – практикуйте розмову тим, що читайте вголос книжки. Друге, не видумуйте ідей, копіюйте просто американські ідеї на американський же ринок. Просто робіть їх кращими і нічого не видумуйте. Не видумуйте свій офігенний голубий океан, зробіть продукт, бажано якийсь SaaS, зробіть перший проект, продайте його за 1-2 мільйони, будете мати екзит і зробите швидше наступний. Не хвилюйтесь, що ваш перший проект не буде юнікорном. І третє, слухайте американців. Коли вам кажуть, що щось важко, вони говорять, що це неможливо. Коли вам кажуть, що щось дуже важко, то вони кажуть, що це погана, ідея. І слухайте фідбек,
Люди в Америці, на відміну від людей в Україні, вже проходили ваш шлях десятки, сотні разів. І коли вони щось кажуть, це не як в Україні, я тобі раджу так робити, я думаю, що так буде краще. І ти зрозумієш. І тоді, коли вони побачать, що ти рухаєшся по правильному напрямку, вони будуть самі тобі допомагати. Моя перша порада буде всі компанії, які створюються в Україні, в першу чергу фаундер має її планувати для міжнародного ринку. Тобто не треба обмежуватись Україною. Продукт, технології, які створюються в Україні, мають бути поширені по багатьом країнам. В 90% випадків це буде США або ЄС, як такі основні ринки. Ось, це моя перша порада. З першого дня створюйте компанію, яка для міжнародного ринку. Друга порада. Я дуже багато чув на нашому шляху, що це неможливо, нічого не вийде. Багато чув, що це дуже важко. Так, це справді дуже важко. І ти не бачиш одразу, при перших кроках не бачиш, які проблеми у вас будуть на 15-му і 20-му. Тобто всього шляху ти не бачиш, і це нормально, так? Так, це нормально. Проблеми будуть. Це буде важко. Але ось доходять саме ті, хто має цю витримку, вставати знов, продовжувати шлях. Тобто боротися, так? Не здаватися на різних перешкодах. Так, перешкод буде багато, і українці це знають найкраще. Я не відрізняю, тобто ти фімейл фаундер або не фімейл, у тебе такі ж самі челенджі, як і у всіх інших фаундерів. І мені здається, що основний принцип – це просто не боятись. Дійсно, якщо тебе драйвить, ось це твоя внутрішня місія, ти можеш пробити будь-яку стіну, будь-яку стелю, можеш зробити все, що завгодно, і все, що здається абсолютно нереальним. І мої всі кейси і всі наші кризи показували, що дійсно все можливо. І просто вірити. Ну, це звучить дуже банально, але вірити в себе дуже важливо. І навіть якісь там моменти, коли трапляються у всіх підприємців ці всі падіння, нагадувати собі, для чого взагалі ти це робиш. І ти піднімаєшся, йдеш далі, і якби з кожним новим кроком якби стаєш сильніше і відкриваєш нові грані, які, можна ще так зробити, і так, і взагалі немає ніяких обмежень. Тобто це, напевно, саме важливо. Мені здається, знаєш, вчора на стартап-граунді Майкл Сібель з Y Combinator, в принципі, сказав дуже, зрозумілі речі. And so the reason we bring this up is that's not actually progress. It's fake work. It's fake work, and you can spend months and months. Sometimes people spend years in this mode. There's actually investors that are investing, that are trying to raise money for their fund. They spend years just fundraising for their fund, which is the most meta thing ever, right? And that's basically what they do as a full-time job for years, and they're busy. Well, and what's horrible about it is that it's not only fake work, it's fake work that naturally expands. Because the second you send your deck to your friend, then they're like, oh, well, I wouldn't do it like this. And then you send it to some investor who didn't invest, but and then you have 20 edits, and now you've made like 60 different versions of the deck instead of getting a customer. We actually see this with YC applications sometimes, where I get the sense that some folks spend a lot of time editing every word on their application and trying to get feedback on every word on the application. Instead of making a demo? Instead of building a prototype. And so you heard it from us. Building a prototype and having a demo is probably higher ROI. Робити речі, які не скейляться. Тобто, мені здається, одна з дуже великих проблем на початку. Тобто, ти починаєш оптимізовувати під скейл і, знаєш, тобто, відтворювати, умовно, такий, виходить, знаєш, мікрокульт Карго, ти дивишся, що є там якісь класні продукти, які вже щось роблять на великому скелі, і ти починаєш відтворювати це, хоча ти далеко не на тому етапі, де вони знаходяться. І в результаті ти робиш багато речей, які, виявляється, нікому не потрібні. Мені здається, що перша річ – це потрібно робити речі, які зовсім не скеляться, в тому числі, якщо ви думаєте про те, щоб зробити якийсь SaaS, там, або просто якийсь продукт, або сервіс, зробіть його руками. Просто спробуйте своїми руками принести цінність клієнту. Після того, як ви це зробили руками, в дуже ручному режимі, роблячи все самостійно, ви почнете розуміти краще, де можна щось автоматизувати, де можна щось покращити. І, відповідно, learning curve буде набагато швидший. Друге, це, напевно, наймати тільки найкращих людей. Я, насправді, дуже горжуся своєю кофаундером, своєю командою.
І мені здається, що одна з речей, які нам допомогли найбільше, це те, що ми реально працюємо з дуже-дуже класними людьми. І насправді, мені здається, що це критично важливо просто наймати і працювати найкращих людей, яких ти тільки можеш знайти, тому що якість команди, як правило, визначається найгіршою людиною в команді. І це просто, якщо знизу йдемо, якщо це брати просто як правило, мені здається, що воно допомагає так само отримати класний результат. І третє, це завжди пробувати ще раз. Це от одна з цінностей нашої компанії always try one more time, тому що більшість речей ніколи не вдаються з першого разу. Я думаю, що навіть і з 10-го разу. І просто якщо ти постійно пробуєш це робити і постійно вивчаєш щось нове про природу твого фейлу і чому в тебе не вдалося, то в якийсь момент точно вдасться. Яку наснагу ти получаєш від того, що ти допомагаєш проектам бути тут, сама тут? Doing great things. Я не знаю, як це ще пояснити. Тобто ти не вішаєш медалі на себе, ти просто робиш те, що може допомогти іншим. Так. Тобто я сьогодні казала, мало хто в це може повірити. В мене, як кажуть, в ядрі десь там цей мами солоденький, пухнастий білий зайчик, але просто стик з реальністю іноді робить з мене таке ого! Але, в принципі, як то кажуть, in my humble opinion, in my humble position. Тобто, мені подобається те, що я роблю, і не обов'язково, щоб в тому були якісь, 150 якихось там фанфариків, нашого. Розумію тебе. А в чому магніт цього місця? Чому сюди хочеться попасти? І ти тут. Чому ти тут? Що тебе магнітить? І інших проєктів? В проєкті чи в долині? Взагалі, ми говоримо про долину. В чому хімія? В чому магія? Тут немає насправді хімії, тут є практика, тому що 80, 85, може 90, хто як рахує, відсотків приватних, не CVC, не корпоративних, а приватних венчурних грошей, вони на одній вулиці в долині знаходяться. Я відчуваю від тебе таке досить глибоке, аналітичне, але при цьому життєвий флоу, який, я думаю, буде дуже корисним багатьом, щоб люди не були певні ілюзії, і люди були на правильній, on the same table, для того, що вони сьогодні хочуть. Вони хочуть сьогодні інвестиції, вони хочуть сьогодні ростити датабейс та клієнт-бейс, і не треба розуміти, яке місце відповідає цій суті і своїй стратегії. Питання навіщо, воно взагалі ключове і хороше. Ти відчуваєш тут якусь хімію, яка дозволяє рухати твій стартап, твій проект, і інше, можливо, допомагає? Головна особливість місцевості, яку я відчув в спілкуванні з людьми тут, я можу порівняти з Нью-Йорком, наприклад, і тут, і там, це США, але цей майндсет дуже різний. Про майндсет. Відчуття тебе, чому в цьому місці концентруються такі інтелектуальні люди глибоких знань. Ти тут підзаряджаєшся, тобі тут достатньо, чи ти маєш якусь свою внутрішню підзарядку, де ти черпаєш свої знання, оцю енергію для руху свого проекту? Саме тут, насправді, я сьогодні вперше в житті, 4-й день в Bay Area. Тут наш хедквартер знаходиться в Нью-Йорку, і весь бізнес розвивається в першу чергу з Нью-Йорку. Але тут в мене є можливість порівняти цей майндсет, світогляд людей там і тут, наприклад. І я бачу, що тут люди дуже сфокусовані на побудові. Всі сфокусовані на побудові компанії. Все інше не має значення. В Нью-Йорку там багато інших моментів, там культурне життя, там спорт, там багато різних подій. Все підряд. А що тебе драйвить зараз, тут, в долині? Які є обставини тут, яка атмосфера, що на тебе драйвить ще сильніше, чи більш розслабила тебе вона? Розслабила точно ні, тому що, в принципі, життя в долині, воно можливе тільки тоді, коли ти працюєш як мінімум там 10-15 годин на добу. Інакше тут немає цінності. Ти або в цьому русі, ти або з цієї аудиторії, яка заряджає один одного, або ти з неї випадаєш.
Тому мене мотивує, по-перше, зараз на цьому етапі мене більше всього мотивують наші користувачі, наші юзери, їхні відгуки, їхні фідбеки і той шлях, який зараз ми проходимо. Я би хотів тебе попросити дати з своєї сторони певний інсайт, тому що в тебе є певна своя історія переїзду сюди, тебе особисто, ти спочатку приїхав, потім перевіз сім'ю. Наскільки тут це важко зробити перше, наскільки це досить дорого, і для чого це треба робити? Окей. Якщо ти перевозиш за сім'ю. Я розказував про кейс в 17-му році, як я вперше сюди приїхав. А другий раз я сюди приїхав вже трошки правильніше. Значить, був відбір USAID з Мінцифрою, відбирали проекти якраз на делегацію на стартап грань. І ми були одні із 15 проєктів, які перемогли в цьому відборі. І ми приїхали сюди вже більш підготовленими. Перед тим ми підняли $500 000 інвестицій. Ми вже мали компанію в Америці, ми вже мали багато намірів. У нас вже був такий ґрунт. Знаєш, і плюс ми вже приїхали саме з делегацією. Делегація вже організовувала певний нетворк, ти попадаєш на стартап грань, тебе є стенд, ми там зустріли інвесторів. Але ми приїхали, значить, провели тоді там місяць часу і полетіли назад, а він ковід стався. Тобто я планував раніше тут проводити більше часу, ми хотіли одразу робити візи О1, щоб розвиватися вже тут. Але якби ковід вніс свої корективи. Далі я приїхав сюди вже в 21-му році, на початку. Тут ще все було закрито, ще був такий постковідний або ще суперковідний період. В Україні в нас вже був точно постковідний. Нам потрібно було піднімати кошти, і я поїхав в Лос-Анджелес, тому що Лос-Анджелес був більш відкритий. І з того моменту я їздив так по декілька місяців, проводив. В Лос-Анджелесі я недовго провів. Це не середина, не Кремнієва долина. Там трошки інша культура. Який шлях найправильніший вважає? Ти приїжджаєш сюди, тут дорого. Я зупинявся в Колівінга. Колівінг – це дешевше. Це, наприклад, $1500–2000 на місяць за проживання. Плюс ти там знайомишся з більшою кількістю людей. Відповідно, в Лос-Анджелесі це Колівінг, там творчі люди будуть жити, або outside of the IT industry. Як тобі зараз тут атмосфера взагалі в Силіконовій долині? Ти адаптувалась, тобі комфортно, і яка є там темна сторона цього життя тут? Темна сторона в долині, на мою думку, напевно, лише одна. Це дуже багато безхатченків, які досить є небезпечними. Все інше мені подобається, тому що, якщо писати одним словом долину, я би назвала це як можливості. І іноді так буває, що за один івент ти познайомишся з дуже багатьма інвесторами, фаундерами, навіть того самого OpenAI. Тобто, коли ми просто користуємося в Україні ChatGPT, тут ми говоримо з фаундерами. І ми ближче до цієї технології. Тобто ми завжди розбираємо, чим ти займаєшся, і в тебе є змога задати якесь питання про де ти не можеш в своєму бізнесі вирішити, тобі потрібна підтримка і допомога. Тут всі дуже відкриті до того, щоб підказати щось, направити. В цьому супер. Мені здається, що дійсно ще дуже лояльні до того, що я з України. Я завжди про це згадую з самого початку. Теж і відчувається, що люди хочуть більше допомогти і розуміють, що тобі треба цей поштовх, щоб трошки тебе хтось взяв за руку і підтягнув і допоміг. Тому це теж працює. В нас завжди є small talk про Україну. Ситуацію, де зараз там батьки, як ці люди допомагали там українцям, чи підтримують, це теж дуже приємно. What can you say about Ukrainian startups that you met? Okay, so I can say I was impressed, by the way, by the people that were in the room. I was impressed because they showed a lot of eagerness, interest, and thirst for knowledge acquisition. And so to go back to your question on startup, the startups are extremely excited, obviously, to bring forward their ideas, and it will obviously be happening. Hopefully, if they come to Silicon Valley, that will help, because Silicon Valley is very special, has this very special set of ecosystems, and has a very special secret sauce that makes people just bubble and bubbly and bubble. So
I hope they will succeed, especially in those times which are, as you know, plenty of challenges. They have to be prepared because there are a lot of challenges. And secondly, they have to be in a mindset in order not to give up. Що про освіту? Не вистачає її, тут достатньо, ти хочеш ще здобути якусь освіту? І як це може повпливати на твій проект? Да, дуже нестандартне питання, класне питання стосовно освіти. В принципі, напевно, основну освіту, яку ми зараз здобуваємо для того, щоб могти якось якісно рости і керувати бізнесом, це ті знання, які нам дає екосистема, які нам дають інші фаундери, які нам дають наші інвестори і наші адвайзери. Тому, звісно, є бажання продовжувати освіту, звісно, є бажання розвиватися, і ми, в принципі, маємо класний приклад нашої команди. Для кожного члена нашої команди ми побудували KPI, і ми робимо перформанс-рев'ю кожні 3 місяці, і в рамках цього перформанс-рев'ю ми очікуємо від наших членів команди, що вони пройдуть якийсь курс, вони здобудуть якісь знання, здобудуть якусь сертифікацію, і на базі цього ми готові їх мотивувати підвищенням зарплатні, даючи їм бонуси. Тому для кожного нашого члена команди це якби... Це стимул, освіта, це як етап розвитку і етап розвитку самої компанії. Так? Тому що всі більш освіченіші стають сильніші, відповідно компанія росте. Так, це інвестиція в будь-яку чергу і завжди класно. Це, напевно, відрізняє топ-перформерів від просто звичайних працівників, тому що людина, яка готова рости, яка хоче рости, вона завжди знайде час, інструменти для цього росту. І тому це для нас також, як для компанії, чудовий матеріал і чудовий інструмент для того, щоб розуміти і правильно ідентифіковувати наших топ-перформерів і більше їх бустити. Я гадаю, що це дуже індивідуальне питання. Все залежить від комплексу факторів. Освіта – це один з факторів. Звичайно, якийсь проєкт, що потребує специфічної експертизи, важко побудувати, не розуміючи цю проблему, її суть, технології, як їх будувати і подібне. Але навіть в цьому випадку інколи це можна зробити. Бо ти можеш просто доповнити своїм талантом навіть просто інших людей, у яких є експертиза. Ось так. Освіта – це дуже важливий момент, бо це фундамент, проте він не є обов'язковим в 100% випадків. Отак. Дуже дякую. Це підвищує шанс створення успішної компанії. Так, скажу чесно, освіта особливо ніякої ролі не відіграла. Мені просто здається, що більше в моєму випадку спрацювало це те, що мені завжди подобалося пробувати робити якісь речі і експериментувати з ними. Насправді, вся історія нашої компанії сьогодні це почалося з якогось певного експерименту. Ми працювали над трошки іншим концептом. Коли ми зрозуміли, що те, що ми робили до того, не дуже вдається, ми просто зробили дуже простий експеримент. Зробили на Weblium, український продукт, вебсайт-білдер, зробили сайт за 4 години, запустили кампанію на Google Ads, почали приводити користувачів. У нас не було якогось продукту, який би міг повністю підтримувати їхні потреби, тому навіть якісь перші пару тижнів я особисто писав їм на смс-ки, коли симулював автоматичні транзакційні повідомлення. Я дзвонив цим потенційним клієнтам, щоб потім якось допомогти їм вирішити їхню проблему. І потім, коли ми побачили, що воно працює, і ми досить швидко отримали перший дохід, ми зрозуміли, що це можна масштабовувати, і фактично десь за 2 роки з цього моменту ми сумарно залучили трошки більше $6 мільйонів, якщо рахувати на сьогодні. Запустилися в 9 ринках. От станом на попередній місяць наш GMV, це Gross Merchandise Value, тобто фактично як наша основна метрика маркетплейсу, досягнула $120 мільйонів такому типу річному показнику, і ми вийшли фактично на $4 мільйони річного ревеню. Тобто ти, по суті, займався певною самоосвітою, ти доторкався до речей вживу, потім скілапив якісь речі, і тому ти самоосвічена людина,
тому, що ти робиш В сьогодні? мене є вища освіта, але просто знову ж таки, перше типу економічний, потім в Львівській бізнес-школі отримав диплом з Masters of Technology Management. Це був класний експірієнс, але насправді мені здається, що 90% знань, вони приходять під час того, як ти щось пробуєш робити. І якщо так просто, що би я хотів, напевно, зробити швидше, це швидше почати робити якісь речі, які дозволяють тобі зрозуміти більше про своїх користувачів, про ринок, про продукт, про цінність, яку ти приносиш. Мені здається, що це ключова річ для якогось позитивного результату, яка у нас була. А твоя думка, от ми зараз знаходимося Plug and Play, інкубатори, їх є достатньо багато, і YC. Я знаю, от один із наших інтерв'єрів, вона проходила Draper інкубатор. Наскільки він важливий, коли він потрібний фаундеру чи проекту? Так, ми проходили через Techstars. Це фактично там були в Києві. Це була перша організація, яка в нас повірила, і насправді це для нас особисто був дуже цінний досвід. Об'єктивно, типу, акселератори працюють з компаніями на дуже ранній стадії. Мені здається, найцінніша річ – це те, що в тебе на ось цей недовгий період акселерації перед тобою відкриваються всі двері, появляється дуже багато додаткових можливостей, і акселератори допомагають закрити геп з експертизою, з нетворком, з якимись, типу, речами, які тобі особисто є, типу, найбільш необхідними. І для нас це був позитивний досвід. І вже 5 місяців тому я потрапила вже в США. Одразу потрапила в дуже класну акселераційну програму в Draper University. Тобто Тім Дрейпер – це такий відомий мільярдер, інвестор, можна сказати, його батько закладав підґрунтя до побудови, в принципі, венчурних інвестицій цього інституту в США. І я потрапила в цей університет. Це як акселераційна програма для фаундерів. Тобто мека Стенфорду і взагалі освіти – це мека зібрання людей, які мислять про одне, тому це досить ефективна штука, я так розумію. Ну, дивися, в Стенфорді, наприклад, один із наших інвесторів зустрів Google. Так, він став 21-м гуглером в команді Google, хоча він там не вчився, але він там проводив час. І там він познайомився з Сергієм і Ларі. І так він попав в Бріном. Так. І так він попав в команду Гугла. І так далі. Тут така випадковість, він відео просто воркшоп. Це була не випадковість. Він розумів, що там проводити час, він був сфокусований. Тут є багато де проводити час. What fields do you think we need to educate ourselves more to be more successful? Yeah, so I think a lot of the coursework and curriculum that I teach to the Stanford engineers could potentially be helpful. A lot of that is around the business skills and marketing, especially digital marketing. I think, especially in terms of looking towards markets here in the U.S. and in Europe. Some skills and training around digital marketing and how to enter those markets, the go-to-market strategies, as well as fundraising could be helpful. So education is really important. I've been looking at these data sets of alumni entrepreneurs and looking at who succeeds and who's more likely to grow a larger company. And definitely we find that, those that have finished certainly their undergraduate degree, but even going on to get a master's degree, they are more likely to succeed. And I think that's increasingly the case. I had the chance to interview Andy Bechtolsheim, who is, of course, one of the co-founders of Sun Microsystems, has a long history here in Silicon Valley, sits on the board of Intel. And one of the things that he was pointing out to me, having been here in Silicon Valley over many decades, is that in the early days, there was less competition. And so either his startups or those that he was investing in could afford to make a few mistakes and they could still recover and succeed. But these days, the level of competition is much stronger. And even if you have an innovative idea, pretty soon there's a few other competitors on your heels. And so there's not as much room for error and for mistakes because the competitors are close behind.
And so having a course in entrepreneurship or having some prior experience becomes even more important to avoid making those mistakes. So for those that obviously are lucky enough to get into Stanford, there's a lot of great opportunities for entrepreneurship education, for getting some experience as a student. For those that maybe can't afford to attend, such a university, I think there are still opportunities for entrepreneurship education. There's more and more content available on the web. So people can take a look at our website and our Stanford Engineering Entrepreneurship Center, STVP. There's a lot of great content there that's available for free. A lot of the Y Combinator startup school materials are also available for free on the web. So a lot of entrepreneurs are in a hurry to get started building their business, but taking some time to get some background in the frameworks and the process is really important. And then the other thing that I would emphasize is the importance of having a mentor. So I've also been doing a lot of research on that. And so even Steve Jobs had a mentor. Many famous entrepreneurs around Silicon Valley have mentors. And so almost anyone can, find someone. They don't have to be super successful, but someone who's a few years ahead of you in their entrepreneurial journey that can help you avoid some of the pitfalls and mistakes that can be really valuable. How is important good English skills for? There is a minimum English level that a startup should get to in order to make a presentation that is meaningful. However, a little accent is not harmful. I have a little accent, but so it is not harmful. It does not prevent you from being successful. And so many people are from different countries and have established themselves here and have been successful, and they have accents. Can you tell a few words, maybe motivational words, for a message for Ukrainian startups? Sure. So to Ukrainian startups, I say, prepare yourself, prepare your pitch, seduce investors, and do not give up, because the success is at the end of the tunnel. You might see some light at the tunnel. You might fall down, but you have to get up. And if you fall down 10 times, you have to get up 11 times. So don't give up and keep it up. I'm Cyril Najjar, so I'm a serial entrepreneur. I'm also an adjunct professor at Berkeley and a former professor at Cambridge University and UCL. A lot of people say Elon Musk, was saying, you don't need a degree, you don't need a master's, just start working. Or Mark Zuckerberg, yeah. Or Mark Zuckerberg. But, maybe let's note that Mark Zuckerberg dropped out of Stanford. Right? So he got accepted into Stanford. That means that he was good enough to get in there, right? So I think it was Harvard, I'm not sure. So I think it's critical to understand that first, in education isn't necessarily what you're going to be doing all your life. This is my case, so my background is very diverse from the education perspective. However, it's a great methodology to apply to be rigorous in your work. So if you are rigorous to begin with, you might not need a full-on education in engineering or all. But I think in general, a good master's in computer engineering or industrial design or whatever is definitely a good thing to have in your background. And here at the Valley, you'll see that a lot of people have one, sometimes two PhDs, two masters, and so on. And it sort of comforts investors to see that this is a person that can just stick to something and do it till the end consistently. I first studied very far from Silicon Valley. I started in finance, but rapidly realized that technology and mastering analytics data was giving me an edge. And I became so efficient in finance that all of a sudden I realized that it was no longer finance that pleased me, but data. So I got a call from a US-based company here in Silicon Valley. That was 17 years ago, and said, you want to work for us because you use a lot of our solution? So I said, yep, and that was my move. That's how I arrived here, and that was the beginning of my American dream come true. As I heard from you, you want to create some special program for Ukrainian startups. Can you
give some brief with public can be done nowadays? Yeah, so actually, I want to do this because I've been working with Ukrainian students and member of the government starting 2016, actually, in Stanford. And ever since, I said, this group is amazing. These talents are amazing. So it has always been in my heart to say, I want to keep on working with Ukraine. And when the full-scale invasion started, to say, like, I'm not going to stop. So these were the premises. And then going back to what I said earlier, time to give back, I realized that at Berkeley, I was given so many capabilities. I mean, not only me, but the people I work with. So we know people that can help entrepreneurs, people that can help large-scale companies, executives, beginners, everyone. So I see if I can take all that ball of competencies and target it to Ukraine, because there's so many things we can do, then that would be awesome. So that's how it started. And to go back to your very answer to my very question is we know how to teach business analytics very well, or business AI very well. We have entrepreneurship programs that are just awesome, world-class. We also are the home of open innovation. We're on the forefront of design thinking. These are all the qualities that it takes to be a good leader, a good entrepreneur, or a good executive. We have them. So, yeah, that's why I said, let's do the connection now with Ukraine. Right now, it's some sort of crisis. So VCs don't invest a lot. The valuations are going down, and many companies, they don't fundraise. For how long everything this is happening? Like, I heard that some of the VCs, they say, we don't know what to predict for the next 2 years. But still, I see many deals coming on. And what do you see right now? What's happening? Yeah, so people are definitely becoming more cautious. There was a lot of enthusiasm and hype, I think, the past few years. We had, 10 plus years of bull market growth. So, there's always cycles in Silicon Valley. You mentioned the dot-com boom. We saw this also in 2008, 2009 was around the time when I first moved here to Stanford and to Silicon Valley. So these cycles will come and go. I think for entrepreneurs, you just have to, adapt and be resilient and keep at it. For investors, these times when valuations come down and there's fewer investors chasing entrepreneurs to put in money, this is actually when the returns become much better. And so for investors, I always say, it's better to just be consistent in your investment over the years. I think everyone's got to focus a little bit more on business models that have the potential to generate some revenue and profit in the near term. So those days when people were looking for, growth at any cost, regardless of the business model or regardless of the cost of acquiring users, those are gone for now. And usually in these more lean times, people put a bit more scrutiny on the business model. So I think that's one thing for everyone to be aware of. But otherwise, what we can see from prior cycles is when the money dries up, usually the early stage is the one that has the hardest time raising money. But the patenting and the progress in technology continues. And so I think entrepreneurs just have to become more resilient and recognize also that raising money is going to take more time than it did the past few years. Які твої враження от за цей рік про івенти, де є стартапи? Я розумію, ти був на різних TechCrunch, зараз Startup Grind, ти зустрів багато українських стартапів. Ти щось для себе виділив? Є це, формати демо-дні. Тоді в тебе більше фокусу, є якась, процедура, що ти сидиш, записуєш, що тобі подобається, якось думаєш, де тобі подобається більше чи менше. А так, на таких більш змішаних форматах, вони ж, для різних типів аудиторії. Це і для фаундерів, щоб вони щось цікавого дізналися, і для всього іншого, то воно таке більш, зміксоване. Це файн, але по концентраціям мені більш подобається демо-дні. А як ти відділяєш цю атмосферу? Вона відрізняється від TechCrunch,
стартап-грайнда атмосфера? Ну, звичайно, локація дуже багато всього, типу, определяє. Якщо тобі більше формат, більше простір, то воно таке менш персональне. Грант, мені здається, він більше персональний, але мені менш подобається, що в них тільки хвилина на пітчі без супроводжуючих матеріалів. Мені подобається дивитися, як люди готують свою презентацію трошки там довше, навіть 2-3 хвилини вже краще. І коли ще це йде з якимись матеріалами супроводжуючими, як відео, там піддек чи щось інше, то воно трошки краще. Есть такое суждение, что венчур — это темная сторона, а стартапер — это светлая. Насколько ты с ним соглашаешься, и что ты видишь для себя? Потому что за венчуром всегда цифры, а за стартапером какая-то миссия. Наверное, есть, ну, тут на этот вопрос нет однозначного ответа, потому что, ну, есть разные фонды, во-первых. Наверное, ребята, которые занимаются только финансами, ну, как бы там, финансовой частью инвестиций, они, ну, это commodity, да, то есть и нельзя допускать того, чтобы, условно, бизнесом руководили, ну, как-то участвуя в принятии решений, особенно на ранних стадиях, ребята, которые никогда сами ничего не строили, понимают только цифры, не понимают сути бизнеса, ну, по сути, да, видят бизнес через Excel-ку, да. Это негативная история. Но при этом есть, если бы не венчур, то, ну, долин бы тоже не было. То есть это стартапы и венчур — это две такие, знаешь, это невозможно. Один организм. Да, это как бы, да, Два полушария, да. общая экосистема, да, и одно без другого существовать не может. Но понятно, там, с точки зрения, знаешь, такой моральной, безусловно, быть там билдером, строить бизнес — это гораздо более благородное дело, да, потому что венчур — это у тебя много ставок. Ты там инвестируешь в десятки стартапов, что-то взлетит, что-то не взлетит, и ты как бы такой, знаешь, диверсифицируешь риски. Билдер, да, человек, это построит свой бизнес, у него там, как бы все яйца в одном корзине, у него есть одна идея, он свою жизнь, там, 10 лет своей жизни кладет вот в эту идею, да. Безусловно, там, с моральной точки зрения, я там восхищаюсь этим, и это, ну, как бы, ну, несравнимо с тем, какой риск на себя берет инвестор. Ну, инвесторы рискуют деньгами, да и то так ограниченно рискуют, потому что диверсифицируют по большому количеству проектов. Но, конечно, ну, выбирать венчур нужно очень аккуратно инвестора, потому что это тоже как бы от того, кто в тебя проинвестирует там на ранней стадии, будет зависеть, там, какие двери у тебя будут открыты, хто буде говорити, хто буде інвестувати на слідчих етапах. Ти мені казав раніше, що ти був ангелом-інвестором, і сьогодні вже... Ну, я продовжую бути ангелом-інвестором. Кажи, коли ти перший раз почав, так. Мій перший чек був з PetCube. Ми приїхали сюди буквально, там, може, рік пройшов, і я на Series A, мені здається, зайшов до них як ангел. А ми запускаємо з партнерами фонд венчурний, теж по моїм скілам, то, що я люблю продукт, я люблю експірієнс, я люблю дизайн, і ми навколо цього будуємо з таким тезисом фонд. Ми, тобто на базі попереднього фонду, що вже існував, тезисом про AI Automation, ми зараз робимо 2 нових фонди, і один із них мій, наш з партнерами, в якому я партнер, він про User Experience. User Experience. Що дуже важливо стартапам, які будують, які, можливо, в майбутньому до тебе будуть звертатися, на що їм важливо звернути зараз увагу? В рамках вашого фокусу фонду. Ну, слухай, ми в дві такі цитати, що ми в нашому деці використовуємо. Одна з них, типу, що ми любимо фаундерів з великими вухами, що слухають своїх користувачів. Це інсайт для вас. А другий, це як Стів Джобс сказав, you have to start with experience and work back to technology, not the other way around. Ну, дивись, от наша стратегія, ну, ми в пресід зараз зовсім не ходимо, там дуже специфічно. Ризикована така ігра, то ми її оставляємо там, може, інкубаторам, якісь бізнес-ангелам, да. Всі ми теж заходимо не дуже часто зараз, але почали цього року більш активно всі заходити. Наша стратегія, ми її називаємо 3T. Ми шукаємо щось таке, знаєш, outstanding, чи то технологію, чи то команду,
team. Technology, team, attraction, да? Щось яке таке, щось вау, там. Да, і навіть зараз заходимо в один український стартап, ми побачили технологію, ми побачили команду і сказали вау. А що мотивує входити? І що мотивує входити? Більше драйвять люди, в першу чергу, технологія, чи все ж таки все разом? Оце. Ну, складне питання, але хоч одне, якщо ми бачимо щось таке outstanding. Ну, наприклад, ми заходимо зараз в інший біотек стартап, тут місцевий американський, там 2 стенфордських професори, в них на 2000 наукових статей на цю тематику. Ти розумієш, що коли 2 стенфордські професори, які написали 5000 статей, вирішили робити стартап, то в них може щось вийти. Але це не pre-seed, це seed, я б сказав, бо в них вже щось є, і в них там підняти гроші до того, кілька фондів зайшли, то воно вже так трошки безпечніше, чим самим початку заходить. Ну, і така собі, знаєш, екосистема, в центрі якої венчурний фонд. Там навколо, знаєш, там є ще декілька брендів. Ну, наприклад, у нас є Startup Network. Там, багато хто знає. Unicorn Events. От ті івенти, що колись ми почали у Києві, today під нашим брендом проходять в 56 країнах світу. Ого, я не знав про це, про всі будуть знати. Вони є і в Японії, і в Австралії, і в Азії, і Middle East, і Європа, і там Северна, що я кажу, Northern, South America. І от кожного кварталу ми проводимо всі національні конкурси, потім там вінери виходять до півфіналу і потім до фіналу. Знову. І от ми дивимося, ми завжди дивимося стартап, у нас їх дуже багато. Потім в нас є ще така платформа, синдикатна платформа, дуже схожа, мабуть, на AngelList і Provinal. То ми там і інвесторів онбордимо, там партнерів наших онбордимо, хто хоче доєднатися до нас як партнер венчурного. І вона дозволяє організувати свій інвестиційний клуб, і там вести з нами разом венчурний бізнес. Тобто є така послідовна лінія там для early stage стартапів, є синдикація і ще й фонд. Велика екосистема, яка має різні рівні, так? А ще щось вище будемо давати? Ні, знаєш, у нас є ще VC-Hub, таке закрите ком'юніті VCs, ми обмінюємося там ділсами, бо, розумієш, гарний стартап, як це там звучить, може странно, навіть тут гарний стартап і раунду A, це дуже складно. Гроші тут не потрібні. А тут фондів американських отак грошей свої. І тут ти видумуєш всілякі стратегії, щоб бути в топових ділсах. Бо таких самі ділів тут дуже багато. Знаєш, там. А в топові там, такі попасти не так просто. То у нас є оцей VC House. І інколи ми збираємося, навіть in-person, offline, і там не можна нікого не пускати. Ні стартапи, не консультантів, тільки VC збираються, бо їх тяжко насправді витягнути на зустріч. Зібрати. І є, of course, наш Silicon Valley Syndicate Club, то кожен інвестор такий час може з нами інвестувати десь від 10К і більше через наш синдикатний фонд. Силіконова долина – це місце, де твої ідеї і твій потенціал визначає значно більше, ніж те, звідки ти. Це дуже міжнародне місце. Тут сюди приїжджають люди зі всього світу, які планують змінювати світ за допомогою технологій та технологічних рішень. Відповідно, екосистема дає тобі можливість будувати значно більші продукти, інвестувати в значно цікавіші можливості. При цьому, особливо зараз, після ковіду, після пандемії, Силіконова долина відкриває двері значно глобальніше. Інвестори, одним з яких я є, дивляться на світ значно інакше. Вони відкриті до проєктів з міжнародними фаундерами, вони відкриті для проєктів, які мають міжнародні офіси, що відкриває велику кількість можливостей для компаній зі всього світу. Чи дивиться фонд ваш додати в портфель українських стартапів? Можливо, вже є вони у вас? У нас немає в портфелі українських стартапів, проте ми є міжнародним фондом, і ми інвестуємо глобально. У нас багато в портфелі компаній з Європи, багато ізраїльських компаній, доволі багато британських. Нещодавно ми зробили одну з наших перших інвестицій в Латинській Америці. Відповідно, якщо продукт має великий потенціал і продукт має хорошу ринкову динаміку, не завжди залежить, звідки його кофаундери,
важливо те, яку місію вони переслідують, який продукт вони готові будувати, яку динаміку вони мають. Тому що динаміка, або який називають трекшн, визначає значно більше, ніж твоє походження. Сюди переїжджаєш, і це все типу зовсім інше. Тут зовсім по-іншому будуються стартапи. В Україні більше бутстрепиться, і капітал береться з інших, типу, більш успішних речей, типу, тому більш популярні венчур-студіо, якісь, типу, більш конгломерати, які щось будують, типу Genesis, чи там Пави, чи когось іншого. Думаешь открывать здесь офис своих инсайдов, то получать быстрее? Знаешь, как кто-то прокладывал оптоволокно к бирже, да, с разных мест, так и ты. Слушай, ну, офис, мы подумали насчет офиса, но на самом деле, конечно, офис не важно, тут как бы физическое место не является определяющим, поэтому, но присутствие мы точно будем здесь свое увеличивать, ездить сюда чаще, проводить здесь больше времени. Насчет офиса будем думать, наверное, в какой-то момент это произойдет, да, то есть однозначно фонду здесь нужно присутствие, однозначно нашим компаниям тут нужно присутствие, поэтому будем точно здесь больше времени проводить. А расскажи свою историю, вот как ты пришел к тому, чтобы создать фонд? Ну смотри, мы в Генезисе всегда строили компании, помогали строить предпринимателя внутри бизнеса, да, своей экспертизой, ресурсами. И в какой-то момент мы подумали, что почему бы нам не начать передавать этот опыт не только компаниям, которые мы строим внутри Генезиса, но и ребятам, которые строят бизнесы там, не с нами, вне Генезиса, да. Потому что очевидно, что если мы концентрировались бы только на том, что происходит внутри Генезиса, мы, теряли бы часть, не то что часть, даже большую часть того, что вообще происходит в IT, тех бизнесов, которые талантливые ребята строят. Поэтому мы решили начать передавать те ресурсы, которые у нас есть в Генезисе, на внешние бизнесы. Вот. И 4 года назад запустили Genesis Investments. А сейчас фонд называется Flower One Ventures. Мы сделали ребрендинг это порядка 2 лет назад. В Украине фондов мало, фаундеры недофинансированы, поэтому мы видим очень классное opportunity, потому что фонды здесь не понимают Украину, да, они не боятся, не видят то, что у нас происходит. Мы находимся в контексте, мы видим, мы не боимся наших фаундеров, поэтому мы с радостью поддерживаем классных ребят, даже если они на этом этапе не фандрейзабл здесь. Мы, соответственно, можем помочь им подготовить к тому, чтобы они выходили сюда, фандрейзили здесь или в Европе и строили бизнес. Вот с вашего сегодняшнего портфеля ты можешь выделить украинского фаундера и описать его какие-то особенности, почему украинский фаундер интересен тебе, да, украинские проекты тебе интересны? Слушай, я где-то услышал очень классную метафору про украинского фаундера, что это, знаешь, такие золотые тараканы. Те ребята, которые, почему золотые? Потому что суперталантливые, умные, классные, но при этом тараканы, потому что они выживут в любой ситуации. То есть у нас в портфеле ни один бизнес не закрылся из-за войны. Представим то, что у нас есть ребята, которые очень сильно пострадали. При этом все продолжают работать. То есть я уверен, что не будет, если бы мы не знаю, говорили, про итальянских фаундеров, не хочу никого обидеть, да, испанских, американских, да, то, для них бы был это просто супер стресс. Половина бизнесов бы перестали работать. Наши ребята, война, нет электричества, все равно покупают генераторы, покупают батареи, Старлинки, пофиг, все продолжают работать в любых обстоятельствах, да, поэтому вот это, наверное, самое главное качество, особенно сейчас, когда дешевых денег на рынке больше нет, но это фундаментально меняет вообще, сейчас самое лучшее время для того, чтобы быть вот таким максимально живучим фаундером, который будет делать свой бизнес, несмотря ни на що. Про тренди, які ти бачиш тренди до кінця року, які індустрії варто інвестувати, тобто будувати стартапера, і що на 3 роки ти бачиш? Дуже гарне питання, ти ж знаєш, future, nobody knows. Так, але предикшени роблять. Ти знаєш, от багато людей може думати, і я раніше так думав, що ти можеш знайти інвестиції для кожного стартапу. Неважно, яка індустрія, але по факту це не так. От люди як люди, носяться з якимось, от сьогодні це стало модно,
І понеслись інвестиції. От прошлого року там всі кричали Web3, і куча грошей понеслася в Web3. Да. Цього року там OpenAI вийшов, всі кричать тепер AI, і всі понеслись там інвестувати в AI стартап. І якщо ти подивишся там на YC, де Again, да, то там з цього року майже половина стартапів була зв'язана з AI. Да. І решта, да, там, їм становиться дуже тяжко підняти гроші. Наприклад, там, hardware startups, дуже тяжко зараз піднімати гроші, знаєш там. І от я бачу, у нас є в портфелі кілька, і от вони там, бідняги, мучаються, бо дуже тяжко, VC дають там гроші хардверним стартапам, то вони працюють з corporate VCs, вони йдуть на краудінвестингові платформи, знаєш, щоб там гроші підняти. А от такі різні там способи. Так, тренд цього ми зрозуміли. А наступного року, на що варто звернути увагу, ми не знаємо. Так, слухай, я персонально, я дуже вірю, я бачу зараз, що там зараз відбувається у biotech. Нам розумієш, що сталося? AI змішався з біотеком. Це цікавий симбіоз. І там таке почалося, знаєш, там дуже я радий. Слухаю, і в мене там глаза розширяються там. Це мій прибіг, бо це стосується нашого особистого життя, здоров'я. Так. Всі навколо мене, всі типу crazy AI, crazy LLM, всі хочуть чи вкладатися, чи імплементувати в своїх проєктах. Але я насправді теж думаю, що взагалі те, що зараз з'являється, багато чого змінить. Типу, my ChatGPT will talk to your ChatGPT. Між корпораціями, так? Між чим завгодно. Але дивись, для мене, як для фаундеру фонду, це дуже цікаво, тому що оці інтерфейси, оці сумісності, вони ж теж, типу, це ж інтерфейс, це ж експірієнс. І потім ти будеш робити, щоб твоєму ChatGPT було класно, щоб він не витрачав багато часу з якимось там потім лівими, піде оптимізація через левел. Круто, так, круто. то ти робиш класний експірієнс для LLM. Це знов інсайт, це реальний інсайт, так, це цікаво. AI – це не нова індустрія, і люди, які почали зараз фокусуватись на AI-проєктах, мені здається, вже встрибують в не перший вагон потягу, який давно йде. Відповідно, використання AI як аплікейшн для різного типу юзкейсів і фокусування на юзкейсі і проблемі, яку AI як технологія може вирішити, є значно більш важливим, ніж фокусуватися на технології як такій. Фінтек, що ти скажеш про цю індустрію? Ми бачимо зараз банкову кризу, ситуація, яка, в принципі, ставить під питання існування класичного банкінгу, відповідно, все, що оптимізує процеси всередині банків і тим самим спрощує доступ до фінансової системи і підвищує довіру до фінансової системи глобально і міжнародно, матиме великий потенціал. А що ти скажеш про Web3? Web3 зараз переживає складні часи, але мені здається, це не краще. Web3, як і будь-яка... Чому не краще? Поясню. Тому що Web3 як індустрія з emerging technology, це технології, які швидко змінюються, переживає такі цикли доволі часто, тому що є цикл високого зростання, цикл занепаду. Цикл занепаду насправді відфільтровує компанії, які прийшли в індустрію для спекулятивних цілей і які не несуть інженерної цінності і цінності кінцевому користувачу. Відповідно, фокусування на цінності кінцевому користувачу може мати великий адвантаж для компаній загалом і для індустрії Web3 так само. Что спасет человечество? Карбоновые кредиты или AI? Может, другие варианты? Конечно. Это на самом деле хороший вопрос. В любом случае, да, AI захватит любую, там, каждую сферу деятельности, да. Вопрос в том, поможет ли AI человечеству решать более глобальные, более масштабные задачи, там, те же климатические вопросы, да, или колонизация других планет, или что-нибудь такое большое, да. Или наоборот, AI сделает так, что все население планеты будет жить на вот этом универсальном доходе, работать будет там пару процентов, и все остальные будут сидеть в ТикТоке, да? Вот, поэтому, мне кажется, спасет планету амбиции умных людей, которые будут продолжать строить и использовать AI для того, чтобы не для того, чтобы не работать и ничего не делать, да, а для того, чтобы решать более масштабные задачи. Web3 или финтек? Ну, мне кажется, Web3, в принципе, как понятие или уже умерло, или должно умереть, да, ну, потому что там, условно, был там Web1, Web2, Web3, и
не выглядит так, что Web3 — это то, что мы имеем. Скорее, Web3 — это, да, тот же AI, да. Вот, поэтому финтех, да, ну, понятно, что который должен трансформироваться и использовать там те же блокчейн-технології і тот же AI. Правильне розподілення ресурсів між одним і іншим може бути хорошим фактором для того, щоб врятувати людство. Людство неможливо врятувати в цілому, можна вирішувати конкретні проблеми. І мені видається, карбонові кредити і штучний інтелект можуть вирішувати багато конкретних проблем, як і багато інших технологій, над якими є над чим працювати. В яку мотиваційну коротку пораду ти дасть українським стартапам, щоб вони не здавались боротися за свої проекти, а будувати нові 3-4 поради, які можуть мотивувати сьогодні наших глядачів? Вчіть англійську, читайте англійською, дивіться англійською. Знайте, що ви нічого не знаєте, ставте питання і мисліть глобально. Да, Галина вас запитала, чому ми не робимо інтерв'ю на англійській мові, тому що це основа цього міту. Це, в принципі, основа будь-якого доступу до глобальної екосистеми. Якщо ви хочете будувати глобальний продукт, ви маєте розмовляти глобальною мовою. Відповідно, розуміння не тільки мови, як мови, але й розуміння термінології, розуміння того, як працюють ті чи інші інструменти різних індустрій. Це критично важливий фактор успіху будь-якої компанії. Українці і українські компанії мають тенденцію зростати значно швидше, більше та якісніше, незалежно від умов. І оця resilience, який називають американці, це абсолютно критичний фактор для стартапів в цілому. Ми спілкувалися з професором з Берклі, а він назвав певні ковенанти, чому українські фаундери особливі. От ти можеш назвати свої ковенанти, чому українці тут сміливі, розумні, от свої особисті як представник венчурної історії? Мені здається, resilience і performити no matter what. Друге – це hustle. Hustle – це штовхатись, але проштовхуватись і пробиратись туди, куди інші не можуть. Воно ж додає до завзяття. Мені здається, що завзяття – це велика національна характеристика. Завзяття, так? Мені здається, що завзяття – це велика національна характеристика, яка робить нас унікальною нацією. І четверта, доволі зрозуміла категорія, але мені здається, прекрасний технологічний потенціал, який базується на хорошій математичній освіті. Комбінація цих факторів дає багато предиспозицій для потенційного успіху. Дійте, не чекайте ідеального моменту, ви не бійтеся помилятися, тому що тільки помиляючись, ви розвиваєтесь. І деколи для того, щоб отримати так від інвестора, ти маєш отримати 100 ні, 1000 ні. Є дуже багато кейсів в світі, читаючи різні автобіографії і так далі, і вже знаючи на власному досвіді. Треба просто рухатися вперед, не чекати ідеального моменту. І позитивний настрій, оптимізм. І як Філ Найт в Стенфорді ми бачили на такому пам'ятнику Філ Найта, де він підписав, і він говорив, що так, шлях підприємця, він є більш стресовий, там немає стабільності, до якої ми так біологічно завжди прямуємо, але він набагато цікавіший і веселіший. Я вам всім українським стартапам кажу, ви круті, ставте найвищі цілі, тому що ви їх можете досягнути. Подивіться, скільки людей їх досягало. Не чекайте ідеальних моментів, рухайтеся вперед, позитивно мисліть, насолоджуйтеся від цього процесу. Тому що суть в процесі, а результат, він коригується весь час по ходу. Мені здається, що у українським фаундерам в них є перевага через те, що вони готові були прийти, через те, що вони прийшли за минулий рік-півтора. Що вони мають експірієнс, що нема в тих людей, де вони їх таргет-маркет, що вони можуть, наприклад, в Україні більше уваги приділяють на стиль та все таке інше, ніж тут. Тут трохи інший. І тому українці можуть з собою це принести. І за що цього отримати якусь перевагу. Але їм треба вчитися і дивитися, хто насправді ті люди, для кого вони щось будують. Тому що це може бути помилкою, що коли вони починають робити якийсь проект, вони роблять це для української аудиторії, а хочуть вийти сюди. Їм треба дуже сильно юзериться в тих регіонах, тих ринках, куди вони хочуть зайти. Ну так, якось знайомитись, дізнаватись, customer development, дуже важливо. Мне кажется, успех стартапа на ранней стадии — это функция двух вещей. Первое — амбиций, и сложно эймить на что-то очень большое. А то, что мы часто видим, особенно на самом деле это проблема наших украинских стартапов, что амбиция достаточно ограничена у многих.
То есть все хотят построить что-то там небольшое, закрыть какую-то небольшую потребность. А лучше, конечно, когда, как бы, если ты там целишься на 10 миллиардов, ну, вероятность того, что у тебя получится построить бизнес на 1, она сильно выше, чем если ты целишься на бизнес там, на 100 миллионов. А второе качество — это способность продолжать строить то, во что ты веришь, несмотря ни на что. То есть, несмотря на все сложности, внутренние проблемы стартапа, внешние проблемы, просто keep going, потому что на самом деле тебе надо, чтобы тебе, ну, там, в любом стартапе надо, чтобы повезло там 1-2 раза в истории компании, да. Ты можешь проиграть 100 раз, но выиграть тебе надо там 1 раз на самом деле. Ну и неважно, сколько раз ты проиграл, да, там в книжке никто не напишет. Проигрывай, чтобы выиграть, да? Да не, я имею в виду, никто не будет там, если ты достигнешь успеха, никто не будет говорить: о, это чувак, который там, вот у него это не получилось, это не получилось. Если тебе 1 раз получилось, это уже enough, да. Все остальное, оно, ну, как бы будет фоном, да. В любой, там, не знаю, там, у Амазона проектов, которые они закрыли, десятки, у Гугла проектов, которые закрыли, десятки. Кому-то везет быстро, да, кому-то везет там на первый год существования компании, сразу что-то получается. Кому-то везет там на... Я, кстати, использую слово «везет», ну, не случайно, потому что, на самом деле, удача, ну, из того, что я вижу по портфелю, она зачастую, ну, определяет результат, да. Ну, просто надо дальше продолжать работать, и в какой-то момент ты там test and learn, и попадешь в то решение, или в ту нишу, или в тот продукт, который позволит построить большую компанию. Sure. So I think for the Ukrainian founders out there, or for the aspiring next generation of Ukrainian founders, I hope that you'll take some inspiration that, as I was mentioning, even when times seem very tough and the future looks a bit more dark, I think it's the entrepreneurs in society that really help to push us forward and to bring us out of these downturns or out of these harder times. Entrepreneurs are creating the economy of the future. The companies that are going to be strong 5 years from now or 10 years from now, they're being created today. And so I think we'll look back 10 years from now and we'll be very thankful to the current generation of Ukrainian entrepreneurs, both for rebuilding the economy in the Ukraine and also for contributing to innovation here in Silicon Valley and around the world. So I think if you want to be part of that legacy, then start building your company now. If you're an entrepreneur right now, I know times are tough, but keep at it. Every entrepreneur has those times of trial, and this is what makes you stronger for the future. Те, що ми зараз створюємо, да, і цю історію фільму, вона можлива в тій частині, бо ми хочемо показати, що не потрібно здаватися. Є завжди якісь підводні камні, шлях стартапера, він нелегкий. Друзі, ми це зробили. Зняли переможний фільм, як українці своїми технологіями покоряють цю Кремніву долину, як носять нашу культуру, як наповняють місця та серця теплом, думкою про рідну землю та рідну країну. Ми перемагаємо, бо перемога в наших тілах і серцях. Боротьба – це шлях, і ми це здійснили. До перемоги нам. Дякую всім, хто створив це для вас. Надихайтесь, боріться та любіть. Слава Україні!